Бездрик, Бедрик, Зозулька, Петрик. Всі ці назви носить сонечко, або, як його називають у народі, божа корівка. Для Надії комаха – це її побут. У квартирі жінки кожен предмет має зображення сонечка, і не просто так. Надія – колекціонерка, яка вже тричі потрапляла до Книги рекордів України та вже знаходиться за крок до Книги рекордів Гіннеса. Зараз вона активно займається своїм майбутнім каталогом. Первая сложность – это все пересчитать было, это мы пересчитали. Вторая сложность – это все каталогизировать. А третья сложность – надо все, что вы видите, здесь вывести из квартиры на нейтральную территорию. И там уже мы будем считать в присутствии двух биологов, которые будут говорить, что это божьи коровки, а не тараканы. Вот, и будет вестись запись двумя-тремя камерами, потому что будут снимать в непрерывном режиме онлайн. Зараз у її двокімнатній квартирі понад 12 тисяч предметів із зображенням сонечка. Але до рекорду зарахують лише половину. Бо за правилами Гіннеса до переліку можна віднести лише речі промислового виробництва. А почалося все в далекому 2010-му, коли подруга подарувала Надії брошку із сонечком. Ця комаха так сподобалася нашій героїні, що вона вирішила не зупинятися на одному предметі. Навіть два татуювання зробила на цю тематику. У Надії живе котик на ім'я Плюс, у якого також всі іграшки – це сонечка. Давай, трися в неї. Ай, яка коровка. О-о-о-о. Представники Книги рекордів України після трьох публікацій подарували Надії поїздку до табору у Болгарії у якості зіркового гостя. Там жінка провела майстер-класи для діток. Задоволені малюки намалювали їй сотні малюнків та презентували подарунки. І от цей от лагер – це просто такий волшебний пендель, просто такий заряд енергії. Діти – це така неподдільна, ну, такі хазячі позитивчики. Я дозволила їм от це, от це. Все розрисували дітки, да, тут автографи їх, і маленькі рисували, і п'ятилітні, і шестилітні рисували. За словами Надії, саме цей табір допоміг їй рухатися далі до своєї цілі – зібрати все ж каталог та надіслати його до журі Книги рекордів Гіннеса. Жінка безмежно щаслива, що може приносити людям радість та викликати посмішки у дітей. Аліна Мирко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».